Цей страшний день 85-річна Ганна Омелянівна пам'ятає до дрібниць. Розповідає, зранку зібралася на город, розташований за містом, біля боліт та териконів. Але так і не дійшла. Заблукала в очереті і впала у річку. Старенька ледь не захлинулася, але таки знайшла в собі сили доплисти до берега. А от вилізти з води не змогла. Її ноги намертво застрягли у трясовині. Цілу ніч бабусі довелося стояти у холодній воді. З вечора я засосала, цілу ніч я стояла у воді, на другий день приблизно до полтретього. І я, ти знаєш, зібрала всі сили, я крикну: «Рибаки, помогіть!» І він тут же до мене бігом. Від неминучої смерті у безлюдному місці пенсіонерку врятувало не інакше, як диво у вигляді двох молодих рибалок. Хлопці випадково помітили бабусю і миттю кинулися на допомогу. Ми йшли на рибалку, видим, сидить бабушка рядом з берегом, попросила допомоги. Я на той стороні був, а він з цієї, і він просто сказав, що там бабушка, і я з цієї сторони заліз, і він обійшов, ми її потягнули, а у нього нога застряла. Витягнути знесилену бабусю з води виявилося непросто. Стареньку засмоктало у трясовину. Неабияк заважали і пороги водойми у гострих шматках породи. Зрештою, врятувати стареньку допомогли спеціалісти. Використовував надувну лодку, ми з начальником караула виплили на той берег і витягнули її в лодку і доставили до карети медичної допомоги. Після доби у холодній воді бабуся відбулася лише переляком. Нині Ганна Омелянівна вже дома з онуками. Тепер щодня молиться за двох своїх рятівників. Дай Боже їм здоров'я і щастя на многоє-многоє літа їм і їхнім сім'ям. Оце те, що я можу їм сказати. А наостанок розкриває секрет свого щасливого порятунку. Каже, триматися із останніх сил та вижити їй допомогли думки про рідних, яких бабуся просто не змогла зненацька залишити без своєї турботи.